Міні-ГЕС працює за таким принципом. Вода своїм тиском крутить турбіну і в результаті виробляється електроенергія. Так пояснили роботу станції фахівці жителям Калин. Іноземний інвестор прагне реалізувати проект на Тятівщині. Від його імені калинській громаді розказують про переваги зведення станції. Фінансова допомога селищній раді на старті проєкту до початку будівництва. Це можна записати у громадських слуханнях. В розмірі 1 мільйон гривень. Щорічно фінансова допомога селищної раді для розвитку інфраструктури села. Створення робочих місць для жителів села під час будівництва. Податки від діяльності підприємства залишаються у селі. Окрім цього, інвестори гарантують збудувати дві дамби для захисту села від підтоплень загальною вартістю близько 20 мільйонів гривень. І це б врятувало від систематичних затоплень ту частину місцевих, які живуть біля берега річки. Нагадаємо, протягом кількох років протипаводкова програма державою не фінансується. Представники інвестора кажуть, зобов'язуються і випускати щорічно 10 тисяч штук мальків риби, а також обіцяють забезпечити збір сміття уздовж каналу та самої споруди ГЕС. Таких переваг, за словами представників інвестора, є чимало. Однак навіть враховуючи їх, місцеві таки бояться змін. Вони переконані, що залишаться без води. Двічі, щоб створити міні-ГЕС, значить, треба построїти гребень. Тобто зробити запас води. Рівень у річці Демайлицької. Коли рівень у річці понижається, тоді понижається рівень у наших кліницях, у наших компаніях. Питання по пропаді вода. Так, як вона пропаде, якщо ми її вам затримуємо? О, ми її тут затримуємо, притримуємо. Зараз вода тече швидко, а ми вам її притримуємо. Окрім того, необхідна концентрація води в міні-ГЕС створюватиметься з допомогою деривації. Дуже великі площі займають дериваційні канали. Значить, загальна площа всієї території складає 15 гектарів землі. Це все йде в руслі річки Березка. Після кількагодинних обговорень, переконань, криків деякі місцеві свою думку все ж змінили. Кажуть, у будь-якому випадку гірше вже не буде. Тепер, якщо є якась надія, проблиск того, що може щось змінити, то ви просто прислухайтеся. Повірте мені, гірше як тепер стан нема. Там, там урвало вже буквально топило рану, я сама бачила це. Там буде Анна Миколаївна, ще буде здорова, буде берегти ріку, а ви її не забрали. А ще скільки людей ночі не спять, чим куди підніметься? Чому не можемо мати альтернативу, а вдруг буде краще? У кінцевому результаті громада все ж зробила свій вибір. Більшістю голосів люди підтвердили свою прихильність і, як мінімум, за те, щоб укласти угоду між селом та інвестором. Ставлю на голосування, хто проти? Підніміть руку, будьте добрі. Хто проти? Підніміть руку. Раз, два, три. Чекайте. 33 чоловіка, два, якщо правильно. 34.